сьогодні весь інтернет гудить з приводу цього інструмента, а тепер він є і у мене. І що круто, його можна купити окремо тушкою. Не потрібно вам купувати супердорогий комплект, а можна просто купити тушку. Це секатор, бачите, і не простий, а такий, який можна ставити на довгу палку, на телескопічну палку подовжувач. Бачите, є 3 контакти. Він отак продається просто інструментом, тобто без акумуляторів, без зарядок, без нічого такого. Звісно, що в мене в наявності є і комплекти, але оця штучка, якщо у вас вже є акумулятори, є зарядки, є там дрилі, болгарки і т.д., до комплекту ви можете собі таку тушку докупити.